Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Третє місце на міжнародній біологічній олімпіаді в Тегерані посів 16-річний шепетівчанин Владислав Євтушок. Він закінчив Шепетівський навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія» з профільним навчанням. Розповідає, мав 5 годин в тиждень біології та годину спецкурсу. Та призер олімпіади каже, цього було недостатньо, аби потрапити на міжнародні змагання біологів у Тегеран і тим паче посісти там призове місце. Владислав Євтушок став бронзовим призером Міжнародної олімпіади з біології в Тегерані, де конкуренцію йому складали 270 школярів з 70 країн світу. До української команди відбір почався задовго до олімпіади. Ми між класами писали шкільну олімпіаду і відбирались на міський етап. Після школи був вже міський етап, і саме на міському етапі ми вже відбирались на область. На області вже було трішки складніше, адже з'явився вже практичний тур. І окрім теоретичних завдань, ми виконували ще й практичні. Після області був вже всеукраїнський рівень, де з'явилися учні з усіх областей. І після всеукраїнського рівня був тиждень відборів. Учителька біології Надія Петрівна Гудкова каже, її учні всі розумні. Та такого, як Влад, і ще двійко його однокласників Сергій Конончук і Юлія Царик були кращими. Я взагалі не знаю, що я буду робити без них, тому що в мене оця трійка з цього класу – це взагалі найкраще, що в мене було за всі роки. Учителька каже, вперше в історії Шепетівки школяр став призером Міжнародної олімпіади з біології. І цього ж року команда, капітаном якої був Владислав Євтушок, стала переможницею всеукраїнського турніру юних біологів, де змагалися 24 команди. Тут працювали денно і нічно, скажімо так. Діти вночі вдома, тут іноді навіть. І що ми їмо тут, це звичайно, підкріплюємо свої сили. І навіть дехто і спав іноді, прийшов зночі, тому що ночі працював, іноді і прийшлось тут десь відпочити. Ну, в общем, ми працювали, працювали. Коли стало відомо, що Владислав Євтушок пройшов відбір претендентів на Олімпіаду в Тегеран, вчителька допомогти учню не могла. Школяр готувався на базі університету Шевченка в Києві, де протягом тижня із 6 учнів залишили 4. Владислав у цьому відборі посів 2 місце. Для мене найбільшу складність склали, звичайно, практичний тур, але так склалося, що я його написав краще, ніж теоретичний. Нам потрібно було скласти якийсь експеримент, потім проаналізувати наші результати. Іноді нам доводилося, нам доводилося препарувати деяких тварин, потім визначати методом титрування концентрацію деяких речовин і так далі. Завдання на міжнародній олімпіаді, каже Влад, різнилися з завданнями всеукраїнських біологічних турнірів. Якщо порівнювати завдання з тим, що ми вчимо в школі, то їх навіть складно порівнювати. Владислав склав ЗНО з такими результатами – 191 бал мова, 197 балів хімія, 198 біологія. Такого науковця в мене ще не було. Він це знає, я йому про це говорю, що в тебе потужні можливості для науки. Але він вибрав, що вибрав. Для вступу Владислав обрав Полтавську медичну стоматологічну академію. Я більше думав про своє майбутнє життя, ніж про те, чим буде цікаво займатися. Науковцем тут бути надзвичайно складно. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Фестиваль «Медовий спас» розпочнеться сьогодні у Хмельницькому парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Офіційне відкриття заплановане на 18-ту, а з 14-ї години в парку відбуватиметься виставка-ярмарок меду пасічників Хмельниччини. Втретє захід організовує управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Триватиме фест 3 дні – з 17 по 19 серпня. Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, під час фестивалю для відвідувачів працюватимуть різні локації. Локації у нас традиційні. Це і пізнавальна галявина, це і медовий майданчик, центральний майданчик, де наша центральна сцена, відповідно алея майстрів, спортивний майданчик, майданчик дитячий садочок, де будуть різноманітні абсолютно заходи. Це і музей під відкритим небом, це і бібліотечна галявина, відповідні там дискусії, вікторини, майстер-класи, багато меду, продуктів взагалі бджільництва. Вшосте відкрилась виставка картин майстрині Марії Приймаченко у Хмельницькому обласному художньому музеї. Експозиція «Дивозвірі» налічує 23 картини. Представлені роботи – це квіткові композиції та зображення фантастичних звірів. Вони виконані на ватмані гуашю. Подробиці – далі у сюжеті.
З перервою у 9 років у Хмельницькому обласному художньому музеї експонують роботи Марії Приймаченко. Востаннє їх тут виставляли у 2009 році до 100-річчя з дня народження майстрині. Сьогодні представлені 23 розписи із 24, якими володіє музей. Це квіткові композиції та зображення фантастичних звірів. До експозиції увійшли і сюжетні композиції, і рослинні композиції. Ми бачимо на творах Марії Приймаченко також і надприродних, фантастичних істот. Як вона казала, спочатку образи поставали в її уяві, а потім вона переносила їх на папір. Хмельничанка Даниїла Бойко на відкриття виставки прийшла, аби краще познайомитися з роботами Марії Приймаченко. На всі виставки стараюсь ходити регулярно. Дуже рада, що ця виставка Марії Приймаченко. Я, в принципі, вперше її бачу вживу. Так в інтернеті ці картини дуже часто зустрічаються. Ну, загалом мені подобається, дуже цікаво. Я ще хочу детальніше ознайомитись з біографією самої Марії Приймаченко, але я в захваті, мені подобається. Представлені у музеї картини оригінальні. Їх створювала сама Марія Приймаченко ще у 80-х. Музей отримав ці роботи на початку 90-х років. Зокрема, наші науковці Галина Гірник, Алла Ботанова, Анатолій Мельник, які працювали у музеї, їздили до майстрині, спілкувалися з нею, закуповували роботи, відбирали їх для музею, а деякі з них вже художниця подарувала для музею. Переглянути картини авторства Марії Приймаченко, які експонуються у Хмельницькому обласному художньому музеї, можна до кінця вересня. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Чоловічі футбольні команди продовжують боротьбу за Кубок області. За словами заступника голови обласної федерації футболу Миколи Кузнєцова, вихідними відбудуться півфінальні ігри. У Славуті зустрінуться місцевий одноіменний футбольний клуб із Старокостянтинівським Случем, а в Красилові гратимуть Хмельницький Промінь із Красилівським Случем. Матчі відповіді плануються за тиждень. Вихідними відбудуться змагання з регбі серед ветеранів спорту та Кубок України з регбі-7, повідомляє президент обласної федерації регбі Олег Плахотнюк. Поки що організатори не називають кількості команд-учасниць, не складений і календар ігор. Відбуватимуться змагання на стадіоні Поділля. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!